в єдиному бажанні свободи і щастя. Кожен відчував себе невід'ємною частиною дійсно великої країни і плакав, коли величезний майдан заповнений людьми співав державний гімн. Зробимо це, заспіваємо гімн разом із учасниками Євромайдану. Шановні мешканці Лохвицької громади, сьогодні ми відзначаємо День гідності та свободи. Сьогодні вже 10 років цьому дню. День, який докорінно змінив життя українського народу, свідомість кожного та хід історії нашої держави. Українці – це прекрасний, сильний, сміливий народ. Великий народ, який заслуховує на щасливе життя в державі, де гідність та свобода людини цінується понад усе. Сьогодні весь світ знає про незламність та стійкість українців, бажання волі та свободи. На жаль, за ці базові цінності нам доводиться платити найвищу ціну – життя наших співвітчизників. Сьогодні Україна відзначає перший ювілей Революції Гідності – 10 років. Саме в цей день, 21 листопада 2013 року, у Києві на Майдані Незалежності вийшли сотні людей, щоб висловити свій протест проти існуючого режиму. До них доєдналися тисячі. На жаль, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності відзначається в умовах війни. Українці, які тоді стояли на Майдані, сьогодні зі зброєю в руках захищають свою землю. Тож нині ми віддаємо шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір держави. Разом з тим шановуємо бійців, які зараз демонструють усьому світу свою здатність захищати життя мирних громадян від свавілля країни-агресора. Низько схиляємо голови в пам'ять про героїв Небесної Сотні та усіх українських захисників, які ціною власного життя продемонстрували палке бажання жити у вільній, демократичній, суверенній державі. Зараз ми проходимо екзамен на істинну незалежність України і розуміємо, що вона починається з внутрішньої свободи кожного. Ми ніколи не зрадимо нашу гідність. Ми збережемо права і свободи людини, нашу мову та ідентичність, наш європейський вибір. На цьому шляху бажаю всім сили духу, мужності, консолідації та якнайшвидшої перемоги над Росією і путінським режимом. Бажаю всім незламної віри в щасливе майбутнє України та впевненості в завтрашньому дні. Зичу добробуту та родинної злагоди. Нехай мир і спокій запанують у нашій країні. Нехай Господь береже нашу Україну і кожного з нас. З Днем Гідності та Свободи! Слава українському народу! Слава Україні! Сьогодні мене просто так запросили до участі у тематичному заході з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи дітей. Як тебе звати? Аня. А скільки тобі років? 6. А скажи, будь ласка, ти знаєш що-небудь про Майдан? Що таке Майдан? Це революція. Як тебе звати? Соня. Скільки тобі років? 7. А скажи, чому стояли люди на Майдані? Та у нас був поганий президент. Скажи, як тебе звати? Аня. Скільки тобі років? 7. Скажи, а от ти знаєш, що хотіли люди, які стояли на Майдані? Їхати в Європу. Вони хотіли вільними бути і не хотіли бути рабами. Заспіває совейко, закалчиться трава, та мира моє гарненько чує, господа зуває, від України.
французький філософ Анрі Бернар Леві сказав на сцені Майдану свою ефектну фразу: «Серце Європи б'ється в Києві». Загинули десятки євромайданівців, які пізніше були проголошені Небесною Сотнею. Символом шанування їх подвигу стала пісня «Плине кача». Тож, стоячи, віддамо шану загиблим на Майдані 10 років тому. Дарю з тою прийду.